В Острозькій академії відбувся показ конкурсних фільмів 4-го фестивалю «Місто мрії». Студентам презентували кращі роботи вітчизняного та міжнародного виробництва. На участь у фестивалі організатори отримали понад 400 робіт, з яких відібрали 50 кращих. У нас два склади членів журі. Одні оцінюють у нас документальне кіно, другі оцінюють ігрове. А по номінаціям у нас є повний метр ігровий, повний метр документальний, короткий метр ігровий, документальний короткий метр і анімація. Організатори впевнені, окрім розважальної мети, роботи кінематографа мають ще й виховну. Вважають, кожен студент академії віднайде для себе улюблений фільм або щось нове та цікаве. Надзвичайно круто, що Острозька академія приймає кінофестиваль і саме показує, організовує покази кіно для студентів. Грамотність студента і людини в кіно – це така ж важлива наука, як і бути грамотним в технічних науках чи в гуманітарних. Натомість студенти розповідають, що стараються підтримувати українське кіно та завжди раді схожим показам в університеті. Дуже важливо, що люди беруться за те, щоб зробити такі фільми, які б висвітлювали проблеми громадськості, щоб показували все, що наболіло, і можливо, хтось подивиться цей фільм і змінить свою думку. Четвертий кінофестиваль «Місто мрії» триватиме з 20 по 23 жовтня у Рівному, де кожен охочий зможе переглянути кращі українські та закордонні картини. Анастасія Фещук, Артур Краснобір. Новини Острозької академії.